Відкрита трибуна. Як ви вважаєте, через що люди починають жорстоко поводитись із тваринами? Возможно, они понимают, что будут безнаказаны. Они не получат наказания, они реализуют какие-то свои, наверное, низменные инстинкты, навредить, сделать больно. Ну, я не знаю, чем это объяснить еще. Меня эта проблема волнует, да, действительно, вы меня так здесь на улице вовремя словили. Ну, то, что сейчас происходит, ну, это вообще... Даже на Фейсбуке видела, ласточкины гнезда детки сбивают, да, собаки покалечены, их там и порезы им делают. Ну, пестрит просто Фейсбук этим всем. Я вважаю, що це суто їхні психологічні проблеми, можливо, пов'язані з їхньою жорстокістю в сім'ї. Вони якось відображають їх на тваринах. Думаю, більш там проблем нема. Ну, а наказувати, я думаю, це штрафи ціли. Ну, ніяк, я вважаю, якщо людина поводиться жорстоко по відношенню до тварин або дітей, то це тільки тюрма або дуже велика сума штрафу, але я теж вважаю, вона не дуже допоможе їм. Це вже заложено в них. Ну, я вважаю, любов до тварин потрібна виховувати з дитинства. Батьки повинні привчати дітей до своїм прикладом, до любові до тварин. Заводити маленьких друзів і своїм прикладом надихати їх на любов к тваринам. Я дуже негативно ставлюся до людей, які з невагою відносяться до тварин. Тому що насильство над істотою, живою істотою, це дуже великий, як сказати, це дуже неправильний вчинок, тому що вони також хочуть жити і не потрібно завдавати болю. Це, на мою думку, це повинно якось каратися законом і притягуватися до відповідальності, щоб люди знали, що за кожен свій вчинок будуть нести відповідальність. Люди, які так діють, мені здається, що вони у дитинстві теж наблюдали якусь жорстокість по відношенню чи до людей, чи до тварин, і не були покарані. Тому я вважаю, що потрібно це все створити законотворчу базу та притягувати до відповідальності. Ну, мені кажется, у них просто психічні якісь, возможно, ідучі з дитинства проблеми. Вот, поэтому, наверное, здесь корни растут. Честно, даже не знаю, я животных очень люблю, но наблюдала пару раз жестокое обращение. Один раз животное просто бросилось на ребенка. Соответственно, в ответ на животное наехали. Как по мне, просто люди жестокие сами по себе. Відкрита трибуна.